Ну, сніг. Там майданчик в Юзі розкішний, я погоджуся. Ай, синечки літають. Ай, вже синечок показували, не будемо зараз їх відволікати. Їм без нас добре їсти вони мають, що. Сало. Та, нічого би дивно не було в тому снігу, якби то не була 12-та година дня. Тут ми, головне, цілу зиму дивились на цю зелену траву, вона була зелена, тепер її засипало снігом білим. А від собі, що зараз ще морози будуть в місцях, то буде. Ну, знову бачите, 12-та година і що? Іде. І світло вже є. Не в світлі питання, не в світлі. Напевно в тому, що не в той колір пофарбована батьківщина. Була б в інший колір пофарбована, правда?
Молдова теж не той колір. Тому нікого нема. Коли стає тихо, чути, як сніжок падає, правда? Класно.